на Вінниччині шукають в'язня-втікача. З установи виконання покарань номер 81, що знаходиться у селищі міського типу Стрижавка, втік 49-річний засуджений, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю управління Міністерства внутрішніх справ у Вінницькій області. Відсутність засудженого було виявлено співробітниками колонії близько 20-ї години 18 лютого на виробничій дільниці соціальної реабілітації, розташованій на території цегельного заводу «Керамік» у місті Вінниці. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 393 Кримінального кодексу «Втеча з місць позбавлення волі або з-під варти».